такий самий, але трохи інший. В Америці створять офіційний аналог музичного пісенного конкурсу «Євробачення». Музичний конкурс «American Song Contest» буде запущений у 2021 році. Уже більше 60 літ конкурс об'єднує аудиторію з її цінностями, різноманітності, універсальності і відкритості. У рамках загальної стратегії з розвитку бренду «Євробаченню» пора йти у Штати, щоб залучити ще більше глядачів, зазначив супервайзер «Євробачення» Юн Ула Сан. У конкурсі будуть брати участь тільки Сполучені Штати Америки, але інші країни зможуть долучитися до нього по мірі його зростання. Більш детальна інформація буде надана ближче до запуску у 2021 році. І відзначу, що розмови про запуск в Америці свого Євробачення з'явилися ще у лютому 2006 року. Тоді, напередодні, Євробачення у Греції було оголошено, що телеканал NBC News отримав права на конкурс для Сполучених Штатів, але пізніше чутки вщухли.